Ми тут дізналися, що менеджери Круть поставили на неї в першому півфіналі і підняли кругленьку суму. Ну, звісно, ти так не робив? Ні, не робив. Я казав своїм хлопцям, поставте на мене тищонку, але ну подивимось, подивимось. Ти очікував, що приблизно рівно тебе оцінять і судді, і глядачі? Ну, я, звісно, завжди хочеться всього чогось більшого, але ну, це такий, знаєте, під зад такий, іди працюй, роби, роби краще, ти можеш. І я дуже дякую за це, чесно. Як поставився до коментарів Тіни через те, що вона твоя наставниця в «Голосі країни» була, і все-таки її думка здається мені цінна для тебе? Так, так. Вона сказала, як вона відчуває. Це найголовніше, головне, щоб люди також це відчували, тому що головні в цьому шоу – це все ж таки глядачі. Будеш змінювати постановку відповідно до того, що не дуже сподобалася ідея з ангелами? Ну, це буде видно у понеділок. Звісно, ми зберемося усією командою, подумаємо, що ми хочемо, як ми хочемо. Чи будемо взагалі міняти? Ну, я не знаю, подивимось. Тому що пісня вдалася, пісня все ж таки потрапила у фінал, це найголовніше, а далі буде, подивимось. Не хочеш вивести доньку на сцену? Зворушливий момент, мені здається, вийде. Знаєте, доці моя мала така непередбачувана. Вона то казала, що не любить, коли я співаю, то каже, що заспіває мені ще раз. Колись там приїхали на концерт Діма Монатіка, і на третій пісні вона сказала, тату, мені гучно, поїхало додому. Там, ну, знаєте, вона непередбачувана, тому я не знаю. Це дуже, знаєте, великий тиск. Їй всього-навсього буде 26-го 5 років. Вона дуже маленька ще. Чули коментарі про те, що там відбувається з твоїм псевдонімом, що, мовляв, ти його взяв не для того? Це реальне ім'я. Це реальне, це не псевдонім. Це реальне ім'я? Ти змінив по документах? Повністю документи, так, так, так. Але кажуть, що воно пов'язане не з тим, що це твій новий творчий напрямок, і ти так себе відчуваєш, як Девід Акселерод, а пов'язано з не дуже приємним скандалом, що ти взяв в борг гроші, які не повертаєш. Це фігня. Якщо подумати про те, що відбувалось раніше, ну це дуже смішно, реально. Ну, знаєте, так просто буває, коли ти просто відчуваєш, що треба це зробити, тому що ну, щось тебе якось, знаєте, стискає, ти не знаєш, куди далі йти. І просто тобі треба. В мене був така пауза дуже велика, десь рік я думав, хотів знайти цю гармонію, але не відбулося цього. І потім дружина сказала, ти маєш спробувати, чого ти боїшся. І я зробив тоді цей сольний концерт в Палаці Україна. Нам дуже поталанило, ми зібрали аншлаг тоді, це був концерт Jazz and Love. І скажу тобі серйозно, що 2,5 години пролетіли ось так. І потім я зрозумів, що не те, що цю музику я хочу співати, тому що я хочу ось так співати, коли я кайфую, знаєте, не напрягаюсь, ну, тобто я напрягаюсь, знаєте, але і відчуття польоту, розумієте? І після цього я зрозумів, що я маю все закінчити, довершити це все. І музика потягнула ім'я, і все-все-все, і почало працювати заново. А скандалом вважаєш, тебе хочуть потопити? Ну, звісно. Ну, що я можу сказати? Навіть не хочу це коментувати, тому що це мені смішно. Ну, реально.